Моя люба кохана Іринка, я хочу подякувати тобі за все. Я дуже радий, що зустрів тебе перший день. Я покохав тебе з першого дня нашої зустрічі. Хочу провести все наше прекрасне життя в майбутньому, і щоб у нас було все було добре. Я тебе дуже сильно люблю і дуже сильно кохаю. Ти вийдеш за мене заміж? Да! Дуже сильно люблю. Так, вітаю. Вітаю. Все найкраще. Давайте все спільно поки разом. Привіт.